Цьому тижні граю 3 дні підряд. Вчора теж мала заняття з інструктором. Дуже все продуктивно пройшло. Мені сподобалось і тренер, і вправи, які ми робили. Відпрацьовували певні удари. Все було направлено на м'язову пам'ять, тому класно. Я навіть результат побачила вже в кінці тренування. І це, власне, тому я так хотіла почати займатися з інструктором, тому що це набагато краще, ніж набагато продуктивніше взяти 1 годину з інструктором, ніж займатися 10 годин просто так самому, якось там по відчуттях шукати, як правильно, як неправильно. А це може ще й бути травмонебезпечно. Сьогодні теж маю заняття з інструктором вже в іншій групі. Цікаво, що ми будемо сьогодні робити. Ще вчора на заняттях познайомилася з Полікою. Вона мені скинула запрошення на фотовиставку в кінці місяця. Ще сказала, що познайомить там з іншими своїми колегами і друзями з її індустрії. Дуже продуктивний нетворкінг у нас вийшов, продуктивне тренування. Тепер мені є з чим порівняти. 2 методики викладання. Вчора мені все ж таки сподобалося більше, тому що тренерка була більш структурована, чітко пояснювала всі кроки. А сьогодні у нас все було в ігровій формі. Мені особисто це не підходить. Мені треба, щоб все було структурно, чітко, внятно все вмістити в одне речення. А не я задаю питання, мені розказують якийсь сторітел на 5 хвилин. І я стою і не розумію, а відповідь на моє питання буде сьогодні чи ні. В общем, таке, не дуже я задоволена із сьогоднішньої гри. І плюс нас було забагато, нас було 8, а вчора 4. І це, звісно, дуже відрізняється, відчувається. Сьогодні такий день, коли хочеться просто лежати і дивитися в стіну, що я, в принципі, робила півдня. А потім все ж таки моя таблетка від алергії подіяла, мені стало трохи легше. І я все ж таки вже сіла за свої якісь справи псевдоважливі. Такі дні, коли прям зовсім просто я дивлюсь в стіну, мені допомагає тримати себе в руках якесь мінімальне планування, але обов'язкове. Іноді я пишу свої справи, я просто вибираю там 3 важливих завдання на день, наприклад, і я їх пишу, де? Ось мій. Такий, у мене є блокнотик, абсолютно, ну я не буду це показувати, але я пішла далі в своєму лінивому плануванні, тепер я просто пишу пару цих важливих справ в Телеграмі в замітки. І потім їх сама ж і закреслюю в діджитал формі, скажімо так. Але я сторонниця того, що якщо вам хочеться дивитися в стіну, лежіть і дивіться в стіну. І ніякі ці псевдоважливі завдання не вартують вашої життєвої енергії, якщо у вас її немає, не треба себе насильно щось заставляти робити. Я себе так підбадьорюю, тому що знаю, що сьогодні просто такий день, просто я себе не дуже добре почуваю. А бувають дні, коли я дуже активна, дуже багато всього роблю, задля свого світлого майбутнього. А ще в такі дні мене підбадьорюють мої ж відео, коли я дивлюсь і думаю, а моє життя не таке вже й погане. Бувають світлі проблиски, бувають хороші моменти, бувають хороші дні. Може, дійсно, не все так погано. Позаду мене поїзд, яким я не доїхала до центру, тому що ми просто зупинилися на Elephant Castle, і нам сказали, що щось там сталося, і нас не можуть прийняти на кінцевій станції. Тому, якщо кажуть, ви не хочете запізнитися, перейдіть на 3-ю платформу, буде теж наступний поїзд. Але щось тут надії на наступний поїзд немає, тому що ані оголошення, ані розкладу, взагалі нічого. От. Але ще був варіант, якби почекати в цьому поїзді. Можливо, ми б ще встигли і скоро буде відправлення. Але ж стадний інстинкт ніхто не відміняв. Всі пішли, і я пішла. Нарешті з'явився поїзд на табло. Буде через 1 хвилину. А хто я така, аби не вірити лондонському транспорту? Зараз іду
на настольні ігри. Є така класна ініціатива серед українців, там в одному з чатиків, яких і так без того мільярд тут в Лондоні. Це класне місце зустрітися зі знайомими, з якими ви рідко бачитеся. Робила для себе відкриття і знайшла цей найсмачніший батончик, який я, мабуть, пробувала за останній час. Це просто супер, тому що тут і солона карамель, і цей пінет баттер, і горіхи цілі шматочками. І він такий неприторний. А так всі смаки добре поєднані, просто супер. Але що я подумала? Трохи, мабуть, це дорого, тому що він коштує фунт 15. І він дуже маленький. А той самий снікерс, наприклад, коштує 80 пенсів. Ну що ж, МНС, як завжди. Подув вітер, у мене злетіла кепка. І я впустила свій найкращий батончик. Це просто треба було тільки що бачити моє обличчя, коли я тримаю цю папірець в руках і розумію, що шоколадки немає. А думаю, де вона ділася? Ладно, піду за новою шоколадкою. Я вже навчилася із культурною програмою сьогодні Saatchi Gallery. Це галерея приватного колекціонера Чарльза Saatchi. Якось важко вимовляється. Маленької приватної колекції вони переформатувалися в велику галерею, більше фокусуються на сучасному мистецтві. І зараз роблять багато виставок і платних, і безплатних. Як я вже казала, це галерея сучасного мистецтва, включаючи живопис, скульптуру, фотографію, відеоарт та інші форми виразності. Пробіжимось трохи по залам галереї Saatchi. Ронг Бао – китайська сучасна художниця. Вона займається скульптурою, живописом, відео та інсталяціями. Її роботи часто бувають смішними та химерними, включаючи спотворені автопортрети, пульсуючі машини, а також детальний архів повітря із різних частин спальні художниці. Це мені особливо сподобалось з адресою доставки в галерею. Це дебютна персональна виставка Бао, хоча в Лондоні вона достатньо активна та має багато нагород. «Тіло та плоть» – це достатньо успішна виставка Софії Ласкарі. Робота описує фізичний та психічний стан художниці, і, на мою думку, це найдостойніші картини із 4 кімнат цього разу. Вміння розрізняти, показувати емоції говорить про масштаб особистості, а не просто протест задля протесту, як це часто буває в сучасному мистецтві. Трошки сіла біля клумби подивитися карту, куди мені далі йти, а тут таке місце класне. За людьми наблюдати. Такі всі цікаві. This is the very good for dry and sensitive skin. So this one is a sensitive of products, so обожнюю всі ці магазини з посудом, домашніми товарами. Посуд, який мені просто подобається, тому що він просто красивий, дуже красивий. А є посуд, який я конкретно хотіла б додому. І частіше за все, це завжди різні варіанти товарів. Тому що те, що красиве, не завжди релевантне в побуті. Наприклад, ось дуже красиві чашечки, але з такої форми мені, наприклад, незручно пити. Або взагалі з такої, тут вона ще більш така. Я прям пишаюся собою, тому що я зробила дуже важливу справу. Я вважаю, що на цьому тижні, це прям найважливіше, що я зробила на цьому тижні, це зареєструвалася на вакцинацію. Мені NHS прислали повідомлення, що мені потрібно зробити щеплення. Ой, Боже, не вдалому місці, я переходжу дорогу. От, щеплення зробити, але дуже важко будь-де зареєструватися, тому що банально, як завжди, немає в NHS місць на апойнтменти і так далі. Сьогодні я о 7 ранку
чекнула, значить, всі апойтменти можливі. Був доступний через місяць. Ну, думаю, хто, що ж я сумнівалася. Через місяць, так через місяць. Але трохи було незрозуміло, чому вони мене відправили і зареєстрували, якби, в іншу фасіліті. Ну, типу, в інший центр медичний, аніж я прописана там, де я вже зареєстрована. І я думаю, ну добре, якби час є, але краще сходити в свою, якби тут, місцевий медичний центр і спитати, чи все я правильно зробила, чи точно я прийду на вакцинацію, чи точно там мене чекають умовно. Я прийшла, все вони мені перевірили, сказали, що я дуже молодець. Ладно, не казали, що я молодець, я сама так вирішила. І потім ця мила дівчина ще й перевірила найближчі апойтменти в нашому, якби, медичному центрі і зареєструвала мене ось біля дому на наступний тиждень. От, будь ласка. От, будь ласка. Так що недаремно я сходила. Я спитала, що мені там потрібно з собою, може принести щось на щеплення. Сказали, нічого із документів, я маю на увазі. Краще б я, мабуть, цього не робила. То я з таким обличчям прожила цей весь процес. Ой, вже пошкодувала, що я пішла на цю... Ой, господи, на цю вакцинацію, на цю прививку. Я оце зараз думаю, на що вона мені була треба. Мені ні руку не продезінфікували. Медсестра була без рукавичок. Вона їх не помила. Вона сиділа, типу, користувалась комп'ютером, щось там собі клацала, потім зробила мені цю прививку. Жах. Сподіваюсь, завтра в мене не виростуть роги. Яна щось дуже смачне нам вибирає. Дванадцята година ночі. Що я роблю що я роблю зараз? Я роблю англійську. Тому що я вирішила, що мені треба обов'язково займатися з репетитором англійської мови. Два рази на тиждень. І оце перед завтрашнім заняттям я сиджу, роблю домашку. З іншого боку, ладно, мені подобається. Правда, подобається. Я прям нагадала собі, наскільки мені подобається вчитися і вчити англійську, і робити ці всякі вправи. Просто не в такий пізній час. В 12-й ночі я вже не працездібна. Я більш активна в першу половину дня. Оці, ой, коротше, плюс вивчення не тільки англійської, а будь-якої взагалі мови, це те, що паралельно з іноземною мовою ви досліджуєте дуже багато різних тем. Як мінімум читаєте тексти, слухаєте, дивитеся відео на різні теми. Бажано дивитися і слухати виключно те, що вам дійсно цікаво, просто по темі, а не тільки задля англійської. Тому що я так багато разів робила, коли я починала читати якусь книжку або дивитися якесь відео, не тому, що мені цікава тема, а тому, що ну, просто аби англійською. І, відповідно, надовго мене не вистачало. От коли щось просто цікаве саме по собі, тоді воно і легко все вивчається. Тому треба поєднувати корисне. От, все, я вже все. Поєднувати корисне з приємним. Точно. Я згадала, що я ще не все розказала про своє навчання. Окрім англійської мови, я ще закінчила своє навчання на Курсері від Гугла, великий курс по проджект-менеджменту. Він дуже універсальний для будь-якої індустрії, не тільки для айтішки, тому воно мені все це згодиться. Ой, господи, я його зробила прям в екстра, як сказати, в екстра сроки. Дуже багато присвятила йому часу. І ось я чекаю, досі немає результатів. Я чекаю оцінки своєї останньої роботи. Мені її перевірять, поставлять оцінку і підтвердять моє завершення курсу. І відправлять мені сертифікат. І слава Богу, я дуже щаслива, що це навчання закінчилося. Тому що
Дуже-дуже багато часу я цьому всьому присвятила. І курс мені насправді дуже сподобався. Багато всього цікавого там понарозказували, всяких там інструментів понадавали, різних технік роботи. І знаєте, що ще найцікавіше? Що цей курс мені допоміг краще зрозуміти своїх менеджерів. От здавалося, я думала, що я типу буду навчатися якби для себе, аби організувати свої якісь навички роботи, а мені це допомогло зрозуміти наш процес і своїх менеджерів. Це якийсь неочевидний інсайт для мене вийшов. Я думала про різні бенефіти від цього курсу, але про це якось не подумала. Мені ніби в голові все порозкладалося по поличкам, як влаштована наша робота. Це так класно. Це реально класно. От потім наступне навчання. Я щось взагалі з ума зійшла з цими навчаннями. Вирішила, що не знаю, що цей рік має бути роком навчань. Значить, курс від університету у мене ще почнеться в кінці місяця. Він розрахований на 2 місяці. Ну, це ще окей. Нормально. От, плюс мені там дуже сподобався викладач. Мабуть, я заради викладача на це все погодилась, чесно кажучи. Ще я зареєструвалась на одну програму з англійської мови. Там теж дуже інтенсивне навчання, 3 місяці, здається, кожного дня. Я не знаю, як я це все вивезу. Я просто покажу. Чи потрібні тут коментарі? Я обожнюю ці машини, просто обожнюю. І вони ще й з музикою їздять по вулицям. Я прям думаю, боже, це ж машина щастя. Так, дивимось нові знахідки на районі. Що у нас цікавого? Щось навіть цікаве виглядає, я, мабуть, зараз щось собі виберу. Вибрала цю про права жінок, відстоювання прав жінок, точніше, на початку 20-го століття. До середини літа в Tate Britain проходить виставка «Сарджент та мода». Джон Сінгер Сарджент був американським художником, але більшу частину життя працював у Лондоні та Парижі на початку 20-го століття. Він відомий своїми портретами значимих людей свого часу, і його фішкою був стиль, а саме як він використовував моду для підкреслення індивідуальності чи статусу своїх моделей. Портрет «Мадам Ікс» – один із найбільш відомих портретів. Написаний в 1884 році. На ньому зображена американська письменниця Вірджинія Готро. Її образ був достатньо відвертим та скандальним на той час. Перша версія картини була зі спущеною бретелькою, але це викликало таку хвилю критики, що художник був вимушений перемалювати її. Наступного року Сарджент приїхав у Лондон, де його не дуже тепло зустріли в мистецьких кругах після скандалу з Мадам Ікс. Його картини називали ексцентричними та офранцуженими. Саме в такій ворожій атмосфері Сарджент представив картину «Гвоздика Лілія Лілія Троянда» на виставці Королівської академії мистецтв. Мені особисто вона сподобалась найбільше своєю легкістю та теплотою. Також поруч з деякими картинами були представлені сукні. Можна було роздивитися деталі та всі камінчики, які пришиті вручну. Вражаючі роботи, які дуже впливають на сприйняття портретів. Наприклад, портрет Ла Карменсіта – дівчина, яка танцює фламенко. Карменсіта була відомою танцівницею. Вона виступала в найкращих театрах Нью-Йорка та Європи. Це лише маленька частина всього. Насправді кожен портрет має свою історію. І життя Сарджента достатньо буремне та насичене, як і моє життя в Лондоні. На щастя, були деякі сонячні дні, та роги після нестерильної вакцинації не виросли. Пишіть свої враження про сучасне і не дуже мистецтво, на яку виставку ви б пішли – в Саачі чи Tate.